Ось це приміщення нашого центру, в яке ми в'їхали, лайф-центру від громадської організації «Збережи життя Інтернешнл». Відкриття центру відбулося перед Пасхою Великоднем, і з тих пір ми облаштовували цю територію, ось ці кабінетики, такі, щоб вони служили під лайф-центр. Перша кімната або перший кабінет, який йде першим по коридору, ось знаходиться тут. І це наша приймальна і робочий офіс. Ось прошу, це дитяча кімната. Більшість мам, я б сказала, наших приходять з дітками, тому що без чоловіків не мають можливості на кого залишити. І це хороша зона і для них розважитися. Є для зовсім маленьких діток девайси різні, гаджети, а також для старших, які можуть складати пазлики, грати якісь ігри настільні, а також малювати розмальовки. Ось, поки мами мають консультацію, проводять час з волонтерами, дітки зайняті. Це конференц-зала. В такій якості ми її використовуємо. Найперше для планувань, для зустрічей нашої команди, для планування акцій, усіх заходів, навчання команди. Але велика зала дає багато можливостей. Ми надаємо допомогу жінкам. Яким жінкам? Це молоді дівчата, які через необережне поводження своє, таке вільну поведінку і секс поза шлюбом, до шлюбу, будучи неодруженими, завагітніли. І їхній партнер відмовляється їх підтримувати, відмовляється признавати дитину, одружуватися. Вони бояться своїх батьків, бояться осуду, бояться кидати освіту, що їм прийдеться все залишити і їхнє життя кардинально зміниться. Або ж це направити увагу жінки зрілого віку, яких чоловіки просто не виконують повністю обов'язки чоловіка в сім'ї, вони не є годувальниками, не заробляють кошти, і при цим жінкам потрібна підтримка. В більшості випадків це психологічна, але й матеріальна також. І це ті напрямки, в яких ми працюємо. Ми підтримуємо молодих, надаючи їм інформаційну підтримку, повністю весь спектр їх можливих виборів. Але є практичні кроки, через які ми допомагаємо. Ми пропонуємо матеріальну підтримку, якщо жінка погоджується проходити консультації і програму «Вчись і заробляй», вона може таким чином заробити собі матеріальну підтримку на памперси, одяг діткам, різні дитячі гаджети по догляду за дитинкою. Також ми провідуємо жіночок в лікарні, якщо потрібно. Просто зав'язуємо з ними стосунки, дружимо. Багато жінок приходять, прочитавши рекламу, чи відгуки, чи статтю в інтернеті, чи в газеті, що ми надаємо матеріальну допомогу і, можливо, житло при потребі. І вони думають, що ці всі ресурси вже в нас просто є, як даність. Але насправді, як працює це, знаючи потребу жінки в якихось фінансах на лікування чи будь-яку іншу кризову ситуацію, ми користуємося допомогою небайдужих людей. Ми пишемо пост у Фейсбуці, в нас є сторінка нашого лайф-центру, де ми розповідаємо історію цієї жінки з її дозволу і ділимося її потребою. Багато різних знедолених жінок, але одну хочу згадати дівчину, яка була в 11 класі. І дійсно був відчай, не було підтримки ні вдома, ні з сторони хлопця. Але дякуючи нашому центру, ми змогли її допомогти і морально, і матеріально. І вона народила чудового хлопчика, якому вже зараз 5 років. І вона радується, і ми радуємося з ним. І я хочу сказати, що наш центр, ми просто хочемо дати надію жінці. Ви знаєте, я була приємно вражена, що за ці 2 місяці вже, я думаю, 7 нових клієнтів, вже які проходять програму «Вчись і заробляй», вже зробили baby shower для маленьких діточок. Ви знаєте, багато дзвінків, багато жінок приходять, і мені дуже приємно бачити, що нові волонтери, громадськість підключається. Ви знаєте, ми просто так не допомагаємо фінансово, але ми даємо такий клич на Фейсбук. І мені приємно, що українці, вже не треба десь просити гроші з Америки, а українці, громадяни Луцька, відкликаються. Навіть рент, ми маємо людину, яка жертвує гроші на це рент цього приміщення. Це великий прогрес. І я горда нашими українцями, нашими луччанами, що вони турбуються за своїх жінок.